Шановні жителі Умані, в зв'язку з прийняттям рішення сесії Черкаської обласної ради про закриття 78 аптеки, згідно рішення, всі повноваження перейшли до фармації. На 2018 рік заключений договір про пільгове забезпечення відпуску рецептурних форм, бланків нашим жителям. Тому, якщо ви видали рецепт, який ви маєте отоварити на пільгових умовах, ви звертаєтеся в аптечну базу, де розміщене приміщення аптеки фармація, і там ваш рецепт буде отоварено. Договір відповідно підписаний. Там же будуть отоваритися і всі рецепти на знеболюючі наркотичні препарати, так як цей заклад має ліцензію і відповідно договір з ними заключений. Леся Гуцуляк, завідувачка аптеки 207, чи ОКП «Фармація», яку усі в Умані називають аптечним складом, розповідає, що вони безкоштовно відпускають ліки за 5 програмами. Це, зокрема, інсулінозамінна терапія, ліки для паліативних хворих, для чорнобильців та за міськими і районними договорами по програмі «Доступні ліки». Станом на 10 січня за 3 програмами відпуск медикаментів уже здійснюється. Власне, він і не припинявся. Ще за 2 готуються договори. Леся Іванівна запевняє, потужностей вистачає, щоб забезпечити і пільгові категорії населення, і звичайних уманчан. Також аптека має добру співпрацю з керівниками медичних закладів міста та профільними лікарями. Попри це, уманчани нарікають на незручність. З 3-го числа це ми в цю аптеку ходимо. Стільки треба йти, от, сюди, десь минут 15, треба йти, і ми не можемо, інваліди ж. Я ось йду, і то саме, в мене ноги як дерев'яні. На сам кінець зазначимо, аптека «Фармація» працює за адресою Залізняка, 3, без вихідних, в будні з 8 до 18, у суботу та неділю з 8 до 15 години. Це все відбувається за кошти місцевого бюджету. На цей рік сума передбачена більше, ніж в попередній рік, тому я сподіваюся, що більше жителів, які мають певний статус, зможуть отримати відповідне лікування за кошти місцевого бюджету.